Програма «Тема дня» на Українському радіо «Дніпро». Вітаю всіх, хто слухає UA, Українське радіо «Дніпро» в ефірі. Програма «Тема дня», в студії ведуча Раїса Басова. З 1 квітня 2021 року в Україні змінилася процедура зміни реєстрації адреси проживання. Саму процедуру буде спрощено і переведено в електронний вигляд, повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Як зазначив на прес-конференції заступник голови Дніпропетровської облдержадміністрації з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації Іван Начовний, усі 86 громад області готові до впровадження електронної прописки. Нині працюють над розширенням переліку електронних адмінпослуг. Використовувати для цього планують новостворену електронну базу. Прописатися або знятися з реєстрації можна буде виключно онлайн за лічені хвилини, зазначив Іван Начовний. Як буде працювати нова процедура реєстрації, для кого вона буде доступна, сьогодні говоримо на Українському радіо «Дніпро». І гість нашої студії – начальник управління з питань громадянства, паспортизації, реєстрації та еміграції Головного управління ДМС України у Дніпропетровській області Юрій Булах. Вітаю вас, пане Юрію. Доброго дня. Тож, як буде працювати нова процедура реєстрації, куди звертатися громадянам? Стосовно тих змін, які сталися в процесі реєстрації чи зняття з реєстрації місця проживання. Перш за все, це стосується саме технічних моментів, а саме процесу документування, зменшення тої кількості паперів, які раніше крутилися в обігу самих виконавців процесу. Процес набирає електронний вигляд. Що ж стосується безпосередньо реєстрації, ті органи, які раніше займалися реєстрацією, так вони, в принципі, займатися ними й будуть. Що б я про це хотів сказати? Що у нас, починаючи з 2016 року, ці повноваження про реєстрацію виконують створені відповідно до законодавства органи реєстрації, які створені виконавчими органами сільських, селищних, міських рад, а відповідно до вимог законодавства виконавчі органи в сільських радах не створені, то безпосередньо їх головами. Законом України про внесення змін до певних законодавчих актів, які розширювали повноваження органів місцевого самоврядування та оптимізували надання адміністративних послуг, цей закон, номер такий цікавий, 888-й, вийшов цей закон у грудні 2015 року. Ці повноваження від органів Державної міграційної служби, яку я і представляю зараз перед слухачами, були передані новоствореним органам, які саме місцевим органам самоврядування і підпорядковуються. На сьогоднішній день Державна міграційна служба, як орган, який реалізує функції держави у сфері реєстрації місця проживання, залишився контроль щодо дотримання законодавства органами реєстрації при здійсненні реєстрації місця проживання чи зняття з реєстрації місця проживання. Хочу сказати, що адміністративно-територіальна реформа, яка зараз набуває повністю свого розмаху, по-перше, мабуть, всі вже знають, що в нас в області змінена кількість районів. Так, райони, зараз їх кількість складає 7 районів замість тих, які були. Це у нас Дніпровський район, Нікопольський район, Криворізький район, Павлоградський район, Кам'янський район і Новомосковський райони, також Синельниківський район в нашій області. На сьогоднішній день у нас створено нових 86 об'єднаних територіальних громад, які включають в себе 20 міст обласного підпорядкування, 46 селищ міського типу. Взагалі в нас сільських населених пунктів 1436 на сьогоднішній день по області. Ці зміни, вони перш за все пов'язані тим, що старе
територіально-адміністративне розмежування, воно фактично себе віджило, оскільки функціонал, який виконували адміністративні органи, він дещо мав певний клин. Ну, наприклад, у нас в Україні існували райони, де населення складало менше 10 тисяч чоловік. А були такі райони, де населення становило більше 150 тисяч населення. Ця нова процедура з 1 квітня по всій території вона буде? Процедура щодо переведення в електронний формат, так, вона передбачена постановою. І в сільських місцевостях, чи вона зразу буде в великих містах? Або вона стосується всіх органів реєстрації. Без виключення, з 1 квітня всі органи реєстрації переходять на оформлення реєстрації місця проживання фізичних осіб та передачу відповідно інформації, яку вони обробляють, збирають і накоплюють, і в подальшому передають до Єдиного державного демографічного реєстру через відомчу інформаційну систему Державної міграційної служби України, виключно в електронному форматі. Така буде форма їхньої роботи. Як буде відбуватися цей процес? Заявники, які мають бажання змінити своє місце проживання, чи прийшов час їм просто зареєструвати, наприклад, своїх дітей, вони звертаються до відповідних органів реєстрації своєї адміністративно-територіальної одиниці, на якій вони проживають безпосередньо, для проведення відповідної реєстрації. Так, буде розроблений механізм, коли людина зможе подати через електронні засоби зв'язку свою заявку при наявності в неї відповідного ключа з електронним цифровим підписом для того, щоб провести реєстрацію онлайн. Але хотів би зазначити, що реєстрація місця проживання, вона має свої специфічні відмінності, як то згода власників, не завжди власник буває один, і відповідно він також повинен виявити своє волевиявлення, тому тут мають відповідні такі моменти, які повинні завжди враховуватися, і лише при їхній спільній згоді, при їхнім спільній присутності, якщо вони подадуть відповідно свої документи в такому форматі, тоді можна буде, не відвідуючи орган реєстрації, повністю провести цю процедуру в повному обсязі. А скажіть, будь ласка, якщо от в населеному пункті, а у людини немає інтернету, вона може не онлайн, а як зараз піти і свої документи? Справа в тому, що якраз людей ніхто і не позбавляє права звертатися безпосередньо до органів реєстрації. Тобто це за бажанням? Або онлайн? Онлайн або... це за бажанням тих людей, які дружать у нас з електронікою, які мають відповідні технічні засоби і які переважно являються власниками того житла, на яке вони будуть реєструватись, тому в них не буде перепон. Адже ніхто не позбавляє власника права вирішувати можливість тих осіб, які будуть реєструватися, щодо отримання від них відповідної згоди на реєстрацію місця проживання. А от скажіть, будь ласка, щоб нова процедура реєстрації бездоганно запрацювала у нашій області, спеціалісти цієї сфери пройшли навчання. От скажіть, чого навчали і скільки часу це зайняло? Ну, скажімо, я б хотів би тут подякувати перш за все людей, які стоять першоджерельно біля створення цієї всієї системи. Безпосередньо в нас в області сам розробник цієї програми, яка забезпечує передачу інформації, приїздив в область і проводив онлайн-навчання з усіма представниками, з керівниками ОТГ нашої області, де вони безпосередньо йому могли задати відповідні питання на ті, які їм були незрозумілі в ході підготовки своїх органів реєстрації до роботи в новому форматі. Також керівники нашого департаменту міграційної служби приймали безпосередню участь і надавали роз'яснення
тому числі до законодавства, яке треба використовувати, як його потрібно використовувати, безпосередньо дії, яка відповідальність працівникам у разі порушень. І також навчали їх, як безпосередньо робити. Притому це було організовані такі зустрічі неодноразово, і всі працівники, які будуть зараз працювати в органах реєстрації в новому форматі, вони, я надіюсь, в повному обсязі підготувалися. Скажіть, будь ласка, скільки часу зайняло навчання? Ну, розумієте, по-перше, ці фахівці, як правило, вони ж і раніше виконували ці функції. Тобто працівники органів реєстрації, вони здійснювали ту ж саму роботу. Єдине, що на сьогодні їхня робота, вона спрощується. Якщо раніше вони вели реєстри територіальних громад в паперових форматах і, відповідно, змушені були також інформацію передавати до органів Державної міграційної служби для обліку про реєстрацію місця проживання, то зараз цей механізм спрощується, тому що інформація надходитиме лише в електронному форматі онлайн, і в разі ліквідації, скажімо, старих органів реєстрації, які раніше працювали у нас на території області, а зараз вони ліквідовуються у зв'язку з ліквідацією районів, то на зберігання на період, встановлений законом, ці картотеки, які вони напрацювали за цей певний час, які вони отримали свого часу в 16-му році від підрозділів міграційної служби, житлово-комунальних підприємств, вони передають на зберігання відповідно. Ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо «Дніпро». Скажіть, будь ласка, для кого буде доступна ця процедура і які документи потрібно для того, щоб оформити реєстрацію? Ну, для того, щоб оформити реєстрацію, перш за все, людина подає відповідно свою заяву. Другий документ, який надається при цьому, це паспорт громадянина України, паспортний документ чи інший документ, до якого вносяться відомості про реєстрацію місця проживання. Третє – це квитанція про сплату адміністративного збору за реєстрацію місця проживання чи зняття з реєстрації місця проживання. Особи, які підлягають військовому обов'язку, вони також надають або військовий квиток, або приписне посвідчення. Також надаються документи, які встановлюють право власності на даний документ і, відповідно ж, або ця людина, вона є власником і відповідно надає документи, або також необхідна згода власника на реєстрацію місця проживання відповідно до цих документів. Якщо подаються документи особи, яка не досягла 16-річного віку, також повинні надавати свідоцтво про народження цієї дитини. Тобто зараз паспорти у 14 років? Паспорти видаються з 14-річного віку, але за законом України про свободу пересування та вільний вибір місця проживання визначено, що у разі реєстрації місця проживання особи, яка не досягла 16-річного віку, подається її свідоцтво про народження. Якщо це подають документи представники, скажімо, за довіреністю, то надаються документи відповідної особи, яка є представником, на підтвердження її особи, і документи, які надають право представляти інтереси безпосередньо особи, які потрібно зареєструвати. Це, в принципі, весь перелік. Законодавством також не передбачено подання документів, які не визначено переліком. А скажіть, будь ласка, скільки часу потрібно, щоб зареєструватися за новою процедурою? Для того, щоб зареєструватися за новою процедурою, часу потрібно стільки, скільки й було раніше, тобто в день звернення особу реєструють. Чому відмінність? Відмінність і покращення тут, коли людина звертається, зараз буде з 1 квітня звертатись, уже створений реєстр територіальних громад, де про кожного мешканця своєї громади, якщо людина реєструється, фахівець, який здійснює реєстрацію, він може подивитися, зареєстрована ця
дійсно особа і за якою адресою, чи вона не зареєстрована, може вона десь зареєстрована в іншому місці, по якимсь документам, зараз все це можна буде про особу подивитися і бачити. Зрозуміло. Чого не було, на жаль, у нас раніше. Скажіть, будь ласка, скільки часу дається людині, яка переїхала на нове місце для того, щоб зареєструватися? Ну, відповідно до закону про свободу пересування та вільний вибір місця проживання, який є основним нормативним документом, що регламентує в нас порядок реєстрації місця проживання, встановлюється місячний термін, тобто 30 календарних днів, з моменту зняття з реєстрації місця проживання до реєстрації за новим місцем проживання. Якщо це новонароджена дитина, цей період складає не більше 3 місяців, щоб не було порушення з моменту отримання документів про народження дитини. А скажіть, будь ласка, яка відповідальність передбачена за порушення терміну? Я хочу сказати, що зміни законом, про які я говорив у 2015 році, коли внесли зміни до законодавства і розширили повноваження органів місцевого самоврядування, Кодекс України про адміністративні правопорушення, так і залишилася стаття 197, яка передбачала відповідальність осіб, які скоїли адміністративне правопорушення, а саме проживання без паспорта, по недійсному паспорту або без реєстрації місця проживання. Вона так і залишилась. Але змінили певні санкції до порушників і передали повноваження, які раніше були в сфері діяльності працівників правоохоронних органів, зокрема міграційної служби, передали до виконавчих органів сільських, міських і селищних рад. Якщо людина скоїла вперше це порушення, до такого порушника застосовується стягнення у вигляді попередження. Попередження як працівники органів реєстрації можуть здійснити, так і наділені такими повноваженнями працівники центрів надання адміністративних послуг, які виконують функції по прийому документів, де можна також звернутися. До речі, у нас на території області на сьогоднішній день таких центрів, якщо я не помиляюсь, 23, які приймають також документи. От вони мають право попередити. Якщо ж людина протягом року після застосування до нього попередження здійснила повторно таке порушення, то вона може бути оштрафована, і сума штрафу вона складає від 1 до 3 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Пане Юрію, а от скажіть, будь ласка, такий випадок, дитина ніде не зареєстрована, а дитині 14 років, її паспорт треба отримати. Що в такому випадку треба робити? Отримання паспорта, воно не залежить від реєстрації, оскільки в нас законом про свободу пересування відсутність реєстрації, вона не є перешкодою для отримання відповідного документа. А якщо отримала паспорт, а дитина не зареєстрована і вона не може отримати ідентифікаційний код? Я вам зараз не скажу, які тонкості отримання ідентифікаційного коду – це питання до працівників податкової служби. Але така людина може отримати паспортний документ і, відповідно, якщо в неї є можливість зареєструватися, вона звертається з питання реєстрації місця проживання. До речі, ті особи, які не мають місця проживання, вона ж законом про забезпечення захисту бездомних осіб і безпритульних людей визначено, що такі особи мають право через органи соціального захисту звернутися в відповідні установи для реєстрації за їхнім місцем знаходження. Чи може власник житла самостійно зняти з реєстрації осіб, які зареєстровані у цьому житловому приміщенні? Статтею 7 закону про свободу пересування визначено порядок зняття з реєстрації місця проживання. Якщо коротко відповідати на це питання, власник має право зняти з реєстрації місця проживання, але підстави для цього повинно бути відповідне рішення суду. Також бувають випадки, якщо змінилися власники житлового
приміщення, наприклад, було здійснено відчуження житла, то новий власник, він також наділяється можливістю для того, щоб зняти попередніх мешканців житла, оскільки документи, які свідчать про припинення підстав проживання особи або на право користування житловим приміщенням, воно надає право звернутися для того, щоб органи реєстрації відповідно зняли людину з реєстрації місця проживання. Пане Юрію, а чи можна говорити про безпеку даних нової процедури реєстрації? Питання безпеки, вони ж визначені також законом про свободу користування. Доступ до реєстрів територіальних громад, він здійснюється з дотриманням законом про інформацію про захист персональних даних. Службовим та посадовим особам, розпорядників реєстрів та інших органів державної влади, які обробляють персональні дані, внесені до реєстрів, забороняється розголошувати персональні дані, що стали їм відомі у зв'язку з виконанням службових обов'язків. Доступ до реєстрів здійснюється виключно авторизовано із збереженням інформації про службову або посадову особу, яка здійснювала запит та час такого запиту. Тобто це все фіксується і відповідно особи, які мають доступ, вони несуть персональну відповідальність. Ну і крім того ж, технічні засоби, вони надають можливість надійного збереження інформації. Скажіть, будь ласка, люди, які тривалий час не проживають за місцем реєстрації, повинні інформувати про це державу? Є визначений перелік осіб, які мають невиконані майнові зобов'язання. Особи, які підлягають призову на строкову військову службу, а також особи, які є учасниками судових процесів, які не завершені у якості будь-яких учасників цього процесу. Якщо вони більше місяця не проживають на відповідній території, вони повинні поінформувати про своє місце проживання. Скажіть, будь ласка, майже мільйон жителів України не мають реєстрації. А кожен третій житель країни живе за місцем своєї реєстрації. Що дасть нова процедура? Дасть можливість людям більше реалізовувати своє право на проживання, повідомлення про інформацію, де вони знаходяться, для того, щоб отримати відповідну реєстрацію. Все-таки там спрощення відповідні відбуваються. Скажіть, будь ласка, люди і діти, які не мають реєстрації, куди їм звертатися? Соціально незабезпеченим. Соціально незабезпечені люди мають можливість звертатися в заклади соціального захисту населення для того, щоб їх могли поставити на відповідний облік і зареєструвати в установах соціального захисту населення. Але б я хотів сказати, що в нас більша частина громадян, які не мають реєстрації, вони і чомусь не мають бажання на реєстрацію місця проживання. Ті адміністративні санкції, які покладаються за відсутність реєстрації, вони не настільки значні, в тому числі в своєму матеріальному плані. А люди, вони ігнорують вимоги законодавства, шукають якісь свої вигоди, матеріальні чи інші, як то отримання субсидій, чи, наприклад, навпаки, для несплати комунальних платежів, проживають без реєстрації. Ну, це вже на совісті наших громадян, їхній свідомості. Скажіть, будь ласка, які ще інновації плануються цього року? Ну, щодо інновацій, які плануються, безпосередньо в Державній міграційній службі, я б хотів би сказати, що зараз багато новацій. Ну, в нас, ми сподіваємося, що в цьому році ми отримаємо таку новацію, якщо в нас, наприклад, люди на сьогоднішній день отримують паспорти громадянина України чи паспорти громадянина України для виїзду за кордон послідовно, відповідно, закордонний паспорт після отримання внутрішнього, то зараз вирішується питання, і думаю, вже в цьому році ми зможемо отримувати такі адміністративні послуги одночасно.
Я дякую вам за розмову, дякую, що знайшли час і завітали до нас. Нагадую, сьогодні ми говорили про те, що з 1 квітня 2021 року в Україні змінилася процедура зміни реєстрації адреси проживання. І гостем нашої студії був начальник управління з питань громадянства, паспортизації, реєстрації та імміграції Головного управління ДМС України у Дніпропетровській області Юрій Булах. Це була програма «Тема дня». У студії працювала ведуча Раїса Басова, режисер Олександр Сухач, інженер Наталія Назор. На все добре. Програма «Тема дня».